Ракетою по багатоповерхівці 46 загиблих та понад 80 постраждалих. Завтра роковини трагедії у Дніпрі. Рік тому російська ракета поцілила у багатоповерховий будинок. Яка доля його мешканців? Олена Менделюк нагадає хронологію подій тієї трагедії. А ще вона поспілкувалася із мешканкою будинку Інною Івінською. Як жінці вдалося вижити? Чому зараз вона боїться підійти до місця, де була її оселя? Про все далі. Всіляків розробили, ми їх виставили, ми фотографувались. Всі жінки були дуже задоволені, натхнені. Ну, з той час проминав фото. Ребята, это пиздец, нет подъезда. Просто нет подъезда. Російська ракета поцілила по багатоповерхівці житлового масиву «Перемога» орієнтовно о 15:30. В одну мить обірвалося життя 46 мирних жителів. Під завалами загинуло шестеро дітей. 80 мешканців будинку отримали поранення. Дочка моя, скільки років? 20. Чого тут років? Там малому тільки годі. Малому годі козю. За життя кожного постраждалого боролися надзвичайники. З-під бетонних плит вони чули голоси тих, хто опинився у бетонному полоні. Є? Зліва від тебе. От, не кричи, не орі, все, тут. Пошевели пальцями, ні? Зараз доктор зробить укольчик, буде полегче. З настанням вечора сотні людей зібралися на місце трагедії. Всю ніч допомагали розбирати завали. Завалів дуже багато людей, всі допомагають. Ну, спасателів не вистачає. Скільки їх не було, все одно, у нас тут сотні. І то мало. Чи можете, ми допомагаємо, розбираємо завали, як і всі тут разом. Бо всі ми українці, всі ми одна родина. Рятувальна операція не припинялася ні на хвилину. Навіть уранці 15 січня рятувальникам вдалося дістати чергову постраждалу живою. Російська ракета знищила 63 квартири. Ще десятки зазнали пошкоджень. Квартира Інни Івінської була на третьому поверсі. Там вціліла тільки частина стіни. Але в момент теракту жінки вдома не було. Вона проводила майстер-клас зі створення ляльок-мотанок. Сьогодні одну з них жінка називає своїм оберегом. Я сильна, я вільна. Ця лялька, да, вона доленосна. Майстриня називає символічним те, що вдалося врятувати серію ляльок із назвою «Жіноча доля». Квартири нема, а на другу, з другого боку, коли ці всі завали розгрібли, там були міжетажні кладовки. Різні були стани, емоціональні, психічні. І коли чоловік виніс ляльки, я зрозуміла, це не просто ляльки жіночої долі. Жіночої долі, а жіноча доля, вона різна. І ось це для мене, знаєте, було як підказка, що я і знаходжусь на правильному шляху. Ляльки-мотанки Інна створює вже понад 15 років. Каже, якби того дня не проводила майстер-клас, нині не давала б інтерв'ю. З самого початку для мене було питання, для чого? Я не шукала за що, а для чого. Інні досі важко згадувати той день. Вона щоразу переживає біль, коли підходить до місця трагедії. Нас Інна запросила туди, де проводить майстер-класи. Розповідає, у кожній ляльці вона намагається відобразити те, що в неї на душі. Ляльки, вони і зараз, і тоді, вони народжуються для мене із стану. Як я зараз відчуваю, які мої бажання, чи які бажання хотілося б мені в світ проявити. Ось ляльки – це для мене проявлення того найкращого, що бажаю.
Протягом усього року до зупинки біля місця трагедії люди несуть квіти у пам'ять про загиблих, іграшки для дітей, чиє серце зупинилося 14 січня 2023 року. Завтра на місці трагедії священики відслужать панахиду. Люди хвилиною мовчання згадають усіх загиблих від рук російських терористів. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».